Авдіївку закрили на в'їзд. Начальник Авдіївської військової адміністрації записав відеозвернення, у якому заявив, що з 27 березня Авдіївку закривають для журналістів, волонтерів та цивільних людей. Зараз не прошу, наполегливо рекомендую їхати з Авдіївки, адже російські ракети і снаряди не шкодують нікого і нічого. Яких би поглядів ви не дотримувались, повідомив начальник Авдіївської військової адміністрації. Також з Авдіївки будуть евакуйовані комунальники, які досі робили все для підтримки життя там. Відповідно, у місті не буде мобільного зв'язку та можливості заряджати телефони.